Вітаю, мене звати Юрій Лаврін, це Львів Медіа. Ми продовжуємо серію інтерв'ю з українськими військовими і зараз пропонуємо вам до перегляду одного з наймедійніших українських військових – Євген Карась. Євгене, вітаю вас. Доброго дня. Насамперед, якщо можна, де перебуваєте, які завдання виконуєте, як настрій? Ми шастаємо, куди прийде бойове розпорядження. У нас, по суті, частина якби виконує, я не знаю, чи типову там роботу ССО, але таку, скажімо, змішані задачі, тобто десь супроводжуємо, десь самі розвідуємо, десь стріляємо. Воно, до речі, зараз так повелось на війні, що війна гібридна, і кожен шукає, якби, що у нього є, чим, де вразить, де з ким взаємодіє, тому дуже рівнопрофільна робота. Мабуть, самого екзотичного, що в мене було, це тільки коли був конвой групи ІПСО, яка ставила такі здоровенні колонки, і щоб для противника робити там демаскуючий звук, який не відповідав тому звуку, який мав бути в тому регіоні. Це, мабуть, саме екзотичне, що було, то ти реально завідчуваєш якісь паралельні реальності. Ну, воно там ліс, тут бас-колонка, і вона там імітує бурливу діяльність. От. Останній час, тобто у нас були задачки, це був, ну, там зона фронту, бачите, скоротилась, тому де б ти зараз не виконував задачки, воно вже, от, і, по суті, є три напрямки, да, це Харківщина, там, Донбас і там Південь. Південь це був Херсонсько-Запорізький, зараз вже осталось тільки Запоріжжя. То, от, крім Харківщини, ми всюди працювали. А зараз де перебуваєте, якщо не секрет? Ну, зараз ми в основному працювали на Донбасі. Угу. Донбас, Бахмут, напевно, таке місце, про яке зараз найбільше говорять. Навіщо росіяни впираються? Чи це політична історія? Ну, ми, до речі, нещодавно були в районі біля Бахмута, не поблизу, але якраз мені було цікаво. То це район там на віддаленості десь там кілометрів, не знаю, мабуть, 15. Але, умовно кажучи, ця територія могла б розглядатися противником для того, щоб якось там обійти Бахмут там з якихось сторін. Але там, ну там, да, є якби постійно йдуть бої, але вони значно менш інтенсивні, ніж я думав, що вони там будуть. Тут, відповідно, у них немає сил для того, аби свою навіть цю фантастичну зараз задачу там взяти щось Бахмут, могли виконати їм такими великими мазками, щоб там обійти з півночі, з півдня і так далі. Тому Бахмут, його втрата чи утримання, воно ні до чого не призведе, тобто це фактично не які, ну, Лисичанськ і Сєвєродонецьк були більш тим якихось там сенсах логістики і подальших маршрутів наступу знакові місця. Бахмут вони просто собі назначили якусь таку точку, що ми візьмемо хоч якесь місто, хоч щось ще ми зруйнуємо. Відповідно, якщо Збройні сили звідти відступлять, ніякої проблеми не буде. Тобто, ну, значить, таке прийняли рішення, така є доцільність. Ну, зараз про це не йдеться. Я просто до того, що на всякий випадок, да, там, якщо б таке навіть сталося, там, ну і що? Тобто, в будь-якому випадку війна триває, там, ми в будь-якому випадку якби тримаємо оборону, виснаємо сили противника для того, аби потім наступати. Ну, все просто зрозуміло. Чи це буде Бахмут, чи це буде Сіверськ, чи це буде, ну, от вони на Ліман. Всі ж боялися, що вони будуть наступати на Ліман, але ми ж бачимо, що події на Сватово Кремінної напрямку цьому так розвивається, що вже щось Ліманом взагалі не пахне. Ми так бачимо, що у них там взагалі, у них зараз, якщо йти на Ліман, вони себе просто дадуть, ну, фактично наразять на значний дуже ризик. То я до чого кажу, що от історія з Бахмутом, це просто щось, що росіянам треба зараз кудись там просунутись, щоб, можливо, якось там запустити якусь свою інформаційну пропаганду, що русські ще кудись наступають. Хоча, я вже думаю, ні для кого не секрет, всі здогадуються, що коли у русських не вийшло наступити і на Бахмут, то тоді вже ніхто нікуди не буде наступати, і вже тоді будуть наступати знову ж таки Збройні сили. Тому що те, що вони зосередили на Бахмутському напрямку, ці всі частини, там десантників і так далі, що це гарматне м'ясо вагнерівців, це ж показує розпач, це ж вже, ну, кинули все, що тільки можна, і то не впечатляє. Тобто дуже бої надзвичайно жорсткі, але локальне пекло, це локальне пекло, а такого, щоб вся країна і всі Збройні сили подумали, ой, зараз десь вони щось прорвуться, такого ніхто не відчуває, тому що зараз навпаки. Ми з високою вірогідністю можемо підозрювати, що ті війська, які тримають оборону Бахмута, вони, по суті, перемелюють противника на силові втрати для того, щоб зараз десь Збройні сили зробили неочікуваний крок для росіян, і у них знову почалась криза. От, до речі, про, умовно кажучи, продовження контрнаступу, про це вже неодноразово говорили, тільки для цього потрібні морози. Я правильно розумію, що вдарять морози, техніка буде мати як іти далі, і потенційно цей контрнаступ може продовжуватися? Може, це пов'язано з морозом, може пов'язано з іншим процесом. Тобто, ну, скоріш за все, так. Зараз, на даний момент, треба розуміти, що Донбас і південь України – це не замерзла земля, там немає снігу. Там, по-моєму, взагалі його не було, що я не зустрічав, щоб, ну, там було щось, да, там під ранок може підморожувати, но, ну, такі, типу, як покривається вже кіркою якогось такого обледеніння, деякі калюшки, ну, не, теж це не лід. Відповідно, там, ну, це бруд, це сирість. Тобто, це навіть, коли треба небагато ножками походити, небагато реально, там, ну, там, якихось, там, метрів, там, кілометр чи ж там метрів 700, то ти вже грузнеш, і це ти носиш там невеликі вантажі. Якщо це якийсь там наступ, і з собою там тягнути і так далі обладнання, це дуже важко. Плюс ми розуміємо, що в випадку плачевний стан забезпечення нашого там машин, коліс і так далі. Тобто те, що влітку їздило, важко, але їздило зараз на оцю от пізню початок зими. Ну така, це по суті зима, яка досі ще триває пізня осінь. Бо стану якби от ґрунтів, то для логістики і транспортування наших військ це великий якби виклик. Ну це об'єктивно. Тому якби насправді треба підтримувати збройні сили, війська, лагодити ці машини, якась там зимня резина, не зимня, ця грязова і так далі. Тому що все актуально. Тому можливо, що на даний момент немає якихось бурхливих подій, тому що ще не готові кліматичні умови. А можливо, навіть коли кліматичні умови будуть готові, у Збройних сил є там своя специфіка, наскільки вибиті тили у росіян, наскільки ми побачили, що на певній ділянці вони, ну, наприклад, беремо, якщо гіпотетично припускаємо, що наступ буде розвиток або сватовського наступу, або буде розвиток подій, на, наприклад, там на Мелітопольському напрямку. То Збройні сили, скоріш за все, ну, просто базово, вони не розуміють, скільки є противника, до чого призведе прорив цієї лінії, скільки в них є резерва. Тому, відповідно, може, почекають, поки вони ще частково резерви перекинуть на напрямок там Бахмутський, або напрямок там Кремінної, якщо це з півдня, для того, щоб розуміти, що раптовий прорив на південному напрямку призведе до, якби, таких в геометричній прогресії наростаючих позитивних наслідків. І з цієї причини, тобто, наступ буде тривати, поки ми не будемо розуміти, що різкі наші дії, підготовлені в плані накопичення військ, призведуть до, якби, до того результату. От. Тому просто ми точно що знаємо, і це тут я не треба бути вангою, але якби я це вже не разово казав, і не разово не те, що там вгадував, ну просто я розумію, що так воно відбувається. Ми можемо довіряти нашому вищому військово-політичному командуванню і планам Генерального штабу, і компетентності цих генералів. Ми можемо багато бачити проблематики, ну там на дрібних історіях, там і забезпечення, і десь там помилкові рішення, там дрібні, це всього вистачає, тому що це війна. Не все якби завжди гладко є, якби і є чим обурюватись, ну це все таке. Головне в цьому сенсі для перемоги, да, якби такі магістральні стратегічні речі. І тут ми бачимо, що жодного разу ще не схибили. І ми розуміємо, що воно буде. І воно буде тоді, коли буде вчасним. А вже для тих, хто хоче якогось оптимізму, то я думаю, що зима не буде холодною, зима буде гарячою на нашу користь. Багато хто з представників влади говорив зараз про Крим, про його повернення. А чи не піднімається такий серед звичайного народу градус цього очікування, що от Крим вже будуть повертати, чи не є небезпечним такі розмови навіть? Я думаю, що те, як розвиваються зараз події, то ці наші мрії, мабуть, є позитивними, тому що вони автоматично призводять до того, що згадки там Крим наш, там, чи навіть Кубань уже наш, чи там Білгородська республіка, вони, ними заповнені наш інфопростір. Якщо це затягнеться з нашої сторони, ну, українці розуміють, що це війна, вони частково розуміють, що це є наша пропаганда, така, ну, це вже чиста пропаганда, така добра, тобто це не те, що ми там десь щось приховуємо. У нас є позитивні очікування. Але із-за того, що ми наповнені наш простір цим, воно ретранслюється на Росію. Росіяни відчувають дуже сильний дисонанс між тим, що їм обіцяла їхня командування, і тим, що зараз в головах українців. І це призводить до панічних настроїв, і це призводить до того, що стається неможливе. Я так і не зробив, на жаль, цю підбірку, але кожен може зустрічати в соціальних мережах, коли в Москві десь там на весіллі грає щось там українська музика. В Криму десь там на якісь вечірки включають українських пісень. В Ростові-на-Дону десь там хтось включив українську музику. В якомусь там Вороніжі якісь там хіпстери щось там записали в стілі якось щось там про Україну. Тобто зараз ми прекрасно розуміємо, коли будуть миротворці українські там по запрошенню або згоді сторін, там якихось оцих от розвалених диких республік заходить в умовний Ростов чи Білгород, нас там будуть реально вітати з українськими прапорцями, і реально буде купа людей казати, що от тільки при Україні буде в Росії настояща демократія. І більше того, квінтесенцією цього всього буде, мабуть, це реально було дуже смішно, просто як подумати, це якийсь як анекдот прямо наяву. Коли, якщо не помиляю, чи в Курську, чи десь там знімали фільм про там їхню війну в Україні, русські, і вони для кінозйомок загнали туди колону на українських прапорах, не попередивши місцеве населення, що не буде. І російські воєнні телеграм-канали, вони були обурені, що який придурок це зробив, чому населення не предупредили, а чому ніхто з населення не вийшов стріляти в ці колони. Они же думали, что это, возможно, зашли колонны ВСУ, и что еще? Слава Богу, что никто с караваем не вышел. Коли це читаєш, це ж анекдот. Ну, це реально анекдот, це пишуть реальні воєнні, реально обурені тим, що а чому в Воронеже ніхто от по українській колоні да і не пальнув? Вони ж не знали, що це фільм знімає. Тобто, із цього дуже симптоматичний настрій, да, ми читаємо. Тому я вважаю, що навіть якщо би до Крима ще далеко, то це позитивний дискурс, тому що це не є оцінка того, що нам там командування каже, от нам там такі-то втрати, чи така-то кількість техніки, чи тоді ми щось звільнимо. Це така досить уже там віддалена якби перспектива, но яка нас гріє, це завжди приємно, да, там мрія. Ну якщо стосовно конкретних термінів, то справді дуже бентежить, що прогнози, які давали українські розвідувальні структури або командування, або вже наші партнери, коли вони трошки проснулися, відійшли від шоку, що Україна воює і треба подавати озброєння Заходу нам, коли вже війна почалася, аж за півроку до того, якщо вони все знали. Якщо вони все знали, чого ж ніхто не давали. От. Але вже зараз там більш-менш збігаються прогнози. І от дуже справді бентежить і мене, да, що ми чули оцінки. Тобто 23-й рік, по суті, це буде до початку літа, там, активні бойові дії, які завершаться дуже значними територіальними визволеннями. Далі по Криму почнеться або збройний процес, або дипломатичний процес. І ми чули оцінки, да, до кінця осені, тобто, скоріш за все, завершення війни. І так як до цього наші оці от аналітичні органи не помилялися з цими прогнозами, то це, звичайно, дуже бентежить. Тому що, ну, коли ти розумієш, що от воно так швидко розвиваються події і відомо конкретні якби квартали, які до того підтверджуються. Як нам казали, що буде Херсон, що буде Ізюм, буде в кінці літа весело, було в кінці літа весело, то дуже, звичайно, бентежить бути учасником цих подій, чи просто жити от, і підтримувати цю Україну, яка рухається по своєму плану. Тому я думаю, що Крим буде наш, і я в цьому плані теж елемент нашого такого міфологічного гумора, тому що ми в 2019 році ми їздили на Чонгар, і виїжджати там був банер «Спершу Крим», і повернення Криму 2024 в Україну. Це був у мене такий середньооптимістичний сценарій, тобто я думав, що не будемо казати там 23-й рік чи там 22-й, тому що надто швидко, але не будемо казати 27-й, бо надто довго. Візьмемо щось середнє, тому що це тут динамічно. Росіяни подумали, що це таке, причому 24-й рік, а потім якийсь чи норвезький, чи шведський аналітик випустив книгу, щось там теж про Крим 24, і росіяни думали, смотрите, нацики и вот эти вот, короче, какие-то там норвежцы, они все 24, это уже придумано, это уже какая-то стратегия. Ну, а як бачимо зараз, то навіть не 24-й рік, а у нас обіцяють, як мінімум, наш ГУР 23-й рік, тобто ми рухаємося достроково. Євгене, ви згадали про потенційне завершення війни. Зеленський заявив в інтерв'ю, що війна закінчиться тоді, коли помре Путін. Чи є оцей чинник Путіна, скажімо, головним у завершенні війни? Я думаю, що Путін може померти в будь-який момент. І та критика, з якою дозволено вже виступати проти государя, чесно кажучи, мене лякає, тому що я, мабуть, би все-таки продовжив трошки йому віку. Ну, при Путіні Росія нам вигідна, при Путіні Крим достроково повернувся. Я там самих таких, короче, середньорадужно-оптимістичний, думав, 24-й рік, а от уже ГУР заявляє спокійно, там, 23-й рік вернеться Крим. І то, що навіть не обов'язково до осені, може бути раніше. Відповідно, при Путіні в Росії хорошо. І якщо його приберуть, якщо воно здохне, або втече, або його хтось замінить, то може буде трошки гірше. Крім за все буде краще, але потенційно є ризик, що десь вони щось зроблять, управляємість і реформовані системи покраще, ніж при Путіні. Тому В даному випадку, я думаю, що смерть Путіна призведе до спрощення процесів якихось переговорів з Росією, ну там і капітуляції і так далі, тому що у них по-любому почнеться хаос. Но потенційно є ризик того, що прийде щось гірше і більш організоване. Це невеликий ризик, я думаю, що це мінімально, но є вірогідність, що знявши Путіна, і щось прийде більш молоде і жваве. Тому я не думаю, що тут перемога Росії, або, ну, перемога для Росії, це я кажу тільки про там період часу, там 15-20 років. Тобто про найближчі роки, я вже повторюю для наших глядачів, що взагалі немає ні одного джерела, яке би вірило в військову перемогу Росії, навіть в самій Росії. В самій Росії завжди є ремарка для перемоги над Україною, там дійти до Києва, до Варшави, до Брюсселя, до дурдома, до витверезника. Це тільки тоді, коли вони проведуть там реформи, після вигравши зараз час якимось перемир'ям. Все, немає жодної оцінки, взагалі, в принципі, нікого не зустрів, хто б сказав, що от час Росія дійде до Києва там через півроку чи через рік. Все, тільки або вони продають, або їм треба реформи, самі русські треба собратися, як Сталіна в ті времена. Відповідно, от в контексті оцього розвитку подій Путін серйозний фактор, який дуже сильно впливає на цю систему. Но в плані шлях до поразки, я думаю, іде їхній не через Путіна. Тобто тут в даному випадку, мабуть, з ним навіть зрозуміліше, як діяти, знову ж таки, всіми розвідками нашими. Тобто нам вигідно, щоб до останнього моменту був Путін, максимально неефективна система. Вже потім, коли будуть готові якісь контреліти, змова там і так далі, там, і тоді вже тільки в останній момент Путіна прибрати. Тому що якщо він здох прямо зараз, я не впевнений, що вони настільки вже зараз просіли, що ну, не знайдеться зараз швидко чогось, щоб там якось пробувавши цю систему якось балансувати. А коли у нас буде все більше озброєння, все більше деморалізація, все більше у них ефективне управління, і це все отак закотиться, ми ростемо, вони падають, і от в якийсь цей момент вже прибираємо Путіна, то тоді вже ніхто не встигне стабілізувати. Тому я тут так оцінюю, що Путін в даному випадку це, мабуть, так кумедно і страшно, але це позитивний фактор в цій війні. Карасизм – це така дуже позитивна течія цієї війни, можливо, навіть одна з найпозитивніших серед військових, але чи були моменти на війні, якщо так, то які, в Євгена Карася, коли йому реально було не до карасизмів, коли він думав, що все, просто до побачення? Ні, тут війна – це є, якби, вже момент певного, ти працюєш цим духом народним, і якщо вже і кінець, то він вже має бути красивим по-любому, тому що це тоді має завершеність. Ну, в принципі, люди помирають так чи інакше, якби, і смерть нам дано для того, щоб ми мали точку відліку, да, для того, щоб потім підбивати підсумки. Тому коли вже геть гайки, то треба поводитися достойно, тому що це ж і буде якби вже якби фінальними титрами, все має бути якби дійти логічного завершення. Тому такого, щоб от якось геть було страшно, це я вже згадував, мабуть, тільки моменти перших днів війни, коли оці нерозуміння і хаос підрозділів і тероборона. От коли в тебе хоче вистрілити тероборона, тоді реально стає просто, ну, страшно, тому що ти розумієш, що бред. Ну, бред, то ти просто тебе і бісить, і смішно, і страшно, тому що ти розумієш, що це, ну, це чиста вода, це не те, що русські, це страх якби там війни, де ти розумієш якісь там ризики ці, і ти розумієш, що це якби війна. А, і, ну, в цьому є раціональність, і тому ти це можеш контролювати, тому що, ну, це тебе там ворог хоче знищити, там важко дуже, да, там може бути один прильот, там, або там підірватись. А коли це от ідуть, оце от хаос, ти розумієш, що це просто як оця гратися з револьвером зарядженим, вистрілити. Абсолютно чи ірраціональне повністю безумство, яке споріднене з величезними ризиками. Оце, мабуть, там і живий страх і успішна російська пропагандистська була операція. Це оце от ДРГ, весь цей бредятіна про ДРГ, яку навіть зараз інколи допускають те, що десь там ДРГ. Це була справді не успішна операція. І оце тоді, коли було, якби, мабуть, аж, ну, так страшно, тому що неприємно згадувати це. А так, в основному, якісь військові ці випадки, то ти фокусуєшся. Я не знаю, я не розпитував, як у хлопців, хто це відчуває, але коли якісь там важкі задачі, кожна задача – це завжди ризик, де б це не було. На цій ділянці може бути нібито все тихо, а ти розумієш, що там, ну, може бути що завгодно. І завжди такі моменти, ти коли рухаєшся, ти просто спокійно собі даєш ясність, що, ну, все дуже так стає тихо і зосереджено, тому що смерть завжди буде. Але, ну, такого, щоб от був якийсь там страх, хотілося там втікти кудись, типу там, ну це ж теж нормально. Там, якщо б геть було десь важко, то це ж природні людські емоції. Там опа, там можна там і обділитися. То ну не було, тому що на щастя вони дають нам таку ненависть, яка перекриває. Тобто це ж мотивація. Тобто, оцей фактор того, що ти хочеш знищити противника, виконати задачу. Тому що цей противник робить ті речі, які він робить, він перекриває всі супутні якісь там проблеми. Момент на війні, який тебе найбільше вразив за ці вже 10 місяців практично? Найбільше, що вразило? Я навіть, ну, мабуть, ну це така історія, коли в Малинівці на півдні Запорізької області село, там так наші десантники поховалися, що їх навіть не видно було. Заїжджаєш в село і так просто нікого немає. Насправді там багато було наших десантників. Це давно вже було, це було десь, мабуть, там, я не пам'ятаю, навіть який місяць, там червень. То там була ферма, в якій були якась там бігали чи барашки, чи кабанчики. І от там так ставалося, що коли там наступають росіяни, вони там висадилися, там якась перестрілка, наші їх вибили, вони там наших вибили. І постійно хтось там оце бере цих от кабанчиків, приїжджає там на розвідку, там і забирає цих кабанчиків, щоб посмажити того м'яса. І це такий постмодерний супермаркет, коли там реально на цю ферму прям була висадка, заїжджали російські танки, там БТР, там коротше, був страшний бій, 80-та бригада там мала втрати, але відбила позиції, тобто там таке було жахіття. Але оця от історія, коли то вони набіжуть, то ми набіжемо на цю ферму і забираємо цих кабанчиків, і опа, вже є м'ясо. Це воно відобразилось в пам'яті, ну це так, така історія постмодерна. Ну, цей супермаркет кабанчиків в час війни, які просто не пасуться, бігають, і їм там нема чим зайнятися, і час від часу забирають на шашлики, це запам'яталося. Неодноразово так знаємо ми, що ти спілкуєшся з російськими військовими. Які в них зараз настрій і взагалі навіщо з ними спілкуватися? А я їх побачив, я думаю, що коли вони геть будуть кепські справи, то треба, може щось там доб'ємося якоїсь вербовки, я цього, в принципі, не приховую, я йому це прямо кажу. Просто, що я розумію, ну, так, считаючи там ідеологічну матрицю цієї людини, зрозуміло, якби, що в нього в голові, що він хоче. І якщо його приучить, якби спілкуватись чемно, без якогось там, що ми там всіх вас уб'ємо. Ну, це постійно ми там дружки кажемо, що ми всіх вас уб'ємо. Але коли якісь там конструктивні речі, у нього видно, що ну просто вдалося там це підзаживе. Говорю, тому що це може призвести до, так як це самі отморозки, це така одна з частин, ну це такі російські ці якісь нацисти, і він офіцер десанта. Він, ну, само собою, там, ми сьогодні бригадою пересікалися якраз на Херсонському напрямку, це ці усурійська, ця, я так розумію, частина, чи 83-я, чи якась там бригада, то, відповідно, я розумію, що від цього якоїсь там гуманізації діалогу там з Карасьом, по-перше, він розуміє, що постить фейки. Він там постить, що о, там українці якогось там розстріляли. Я кажу, це бред, це бред. Я йому доводжу, що це бред. І він почав удаляти. Цей офіцер почав це удаляти. І це вже показує, якби, що він вже, як мені, йому доводиться слухати ворожу сторону. Другий момент, що цей діалог призводить до того, що він якби гуманізує противника, що він навіть самим Карасьом проклятим, він веде якийсь там діалог. І можливо, це призводить до того, що коли в полоні будуть наші десь солдати, ним будуть десь більш гуманно вести. От, тому що ну вже він навіть самим Карасьом, він якщо говорить по-людськи, там десь там він каже, що ми тебе там завалимо, ну якби вже немає такої цієї ненависті. От, то я думаю, це має сенс. Але ну, це я кажу не про те, що треба подібним займатися, тому що подібним не треба займатися. Це взагалі ну, шкідливо, і гуманізація противника це шкідливо. Но в даному випадку якби я вмію це робити. Умію якби міняти цих і полонених, і знаю, як людині забратися в голову, то я цим і займаюся. Ну, як мінімум, я вже призвів до того, що ці люди перестали на свою аудиторію транслювати якусь там бредятину про Україну, що там от ми там розстріляли, ми там знищили. Я кажу, це бред, це бред, це бред. От. І це вже на частину своїх військових, якби вони вимушено це роблять. Вони вже вимушено коригують свою інформаційну політику. Просто тому, що їх це панува. Рано чи пізно до нього прийдуть чекісти, ну, тим більше вони, в принципі, це згадував в кількох ефірах, до цього прийдуть якби чекісти, дадуть йому по жопі, і це теж буде добре. тому що він на них обозлиться. Вони і так на них злі, у них там постійні ці контри Збройних сил і ФСБ, ну і чекісти на фронт рідко заїжджають, але йому прийдуть чекісти, дадуть по жопі, і він буде пам'ятати, що от вони ще слова, чи я ж нічого не зробив, а от там Карась говорить, що мене вербують, а за це мені казали, там, закрий хлібала, а що таке, я там воєнний, я сам лучше їх знаю, вони везде своє. Це дуже позитивний момент. А якщо не скажуть, тому що, може бути, прогавлять, то тоді це рано чи пізно кінчиться тим, що ми, думаю, з цим Гавріком домовимося про те, що він здасть нам якихось кадировців під удар. Я йому це прямо вже кажу, здай кадировців під удар, все одно ти їх не любиш, і вони не люблять тебе. А ми взамін посприяємо, наприклад, що в процесі обміну полонених все одно будуть міняти русських на наших бійців. А ми, наприклад, дамо йому 3 бійців там з його бригади, а не з там з Холської бригади. Нормальний бартер. От, він дуже напрягся цих пропозицій, без всякої іронії, так прям ну, знаєте. І таки пише: я не занимаюсь обменом пленных, мне это не интересно. Він написав там, іди нафіг, ха-ха-ха, а його напрягло, тому що пропозиція та цікава, він розуміє, що це реально. От. Ну, тому такий от цікавий досвід, хоча в цілому, звичайно, я в ході цього і виявив, наскільки в голові у них велика каша і просто бред, і ну, реально якісь взаємопротилежні параграфи в голові, тобто, звісно, мотивація у них звірство, це ж, по суті, елемент, яким навіщо вони заливають російські мізки оцим от ненавистю. Тому що це те, що може заповнити всі прогалини з відсутністю російської ідеології, з відсутністю якихось зрозумілих цілей, причин, навіщо вони воюють тут, навіщо вони нас знищують. Це все закривається ненавистю. От на основі такої тваринної ненависті, коли ти вже просто не думаєш, а от треба убий, бо вони вбили наших, сієш причиною. До речі, це цікаво, в мене було повідомлення, буквально сьогодні вночі прийшло з Донецька. Там українець, який мені повідомляє. Там є наші люди у Донецьку. Це навіть причому, що я не займаюся якоюсь роботою по Донецьку. Якби я взагалі не займаюся там агентурною роботою, ми просто її переправляємо на служби, коли там з'являються люди. Но от я цікавлюсь там, що де як. І я піднімав тематику, що в Донецьку нещодавно був обстріл, які росіяни ведуть обстріл Донецька. Тобто надто швидко прильот іде і розрив. І я висловив гіпотезу, що це робиться для того, аби підтримувати градус ненависті, щоб можна було донецькі ці сили використовувати в цій війні, якось їх мотивувати. І виникла така цікава думка, а навіщо це треба росіянам? Можливо, вони бояться, що на Донецьку, якщо не будуть цих обстрілів, вони почнуть якісь незручні питання, типу ставить щось там росіянам, що а ми це не сильно хотіли воювати, а ви там то, а ви нас не обезпечили, а вы нас предали, а вы слили, а вы тех, кого нам поставили, это были алкоголики и придурки командовать. І це така гіпотеза, яка, я думаю, на даний момент я кілька сигналів, що в ній є куди розвиватися. Тобто мені зараз людина з Донецька каже, да, влітку, коли були такі на курілках балачки в Донецьку, типу, що от, а русські там то, а русські сьо, то казали, ти там будь потише, тому що, ну, зараз на підвал заберуть, там, давай тихо, або там не йде інформація, тобто стукання. Зараз ці балачки стали значно ширше і значно менш осудливі, як і балачки про те, що Путін винуватий. Тобто в Донецьку зараз ширяться балачки, що, а, слушайте, так це ж, ну, а що стріляють з нашої сторони і розриви? И уже не хуныкает, об этом сдадут на подвал. Все такие уже разумеют, да, и какая-то хрень, что-то непонятно они там чудят. А что там Россия не обеспечила? Что части ДНР, когда ездят на Уралах, видно, что шины все лысые, потому что они дают нам шины, потому что шина – это товар двойного назначения. А когда идет российская колонна алкоголиков и придурков, у них у всех хорошие шины. Почему так, если мы воюем лучше? Вот ці всі питання, вони наростають. І це теж дуже цікаво, ця така от матриця з внутрішніми протиріччями Росії, що у них в головах. Тому наша пропаганда не може з цим справитися, тому що у них все одно це найбільш масово, ну і у них мотивація просто там знищувати. І я думаю, що з цим усім плодотворно працює наша розвідка. І мені здається, що це теж треба просувати цю ідею, тому що дуже прикольний і глибокий, це не назвеш навіть конфліктом, срач між Генеральним штабом, між ФСБшниками, оціми всіми гіркінцями. Ми ж, по суті, розуміємо, що вагнеровці і кадировці – це тітушатня, яка буде охороняти стіни Кремля, якщо туди прийдуть, наприклад, збройні сили, недовольні генерали, на кого будуть списувати програну війну. Якщо Путін, наприклад, вони програють війну, а Путін ще лишиться живим, то він же оголосить в усьому винен кого? Себе він оголосить, ФСБшника винуватиме, губернатора там Краснодарського краю, який у нього теж це все колишні чекісти, ФСОшники і так далі. Тобто дуже цікаво, я помітив специфіку, що на посадах оцих от керівників топ-корпорацій, всього цього державного бюджету, дуже мало армійських. Туди ФСОшники, да ФСБшники, да колишні там ФСКНовці, дуже мало, ну, ГРУшники, само собою, але дуже мало армійських. І на армійських зараз пишуть цю війну, а їх і так подохла куча. І вони дуже незадоволені. І проти них оце нарощують цю шатню. Це дуже класно, що вони явно роблять альтернативні силові органи в державі, щоб захистити себе, якщо раптом, ну не ФСБ, вони розуміють, що оперативники ФСБ не будуть стрілятися якби збройними силами. Тому, умовно кажучи, зайде то ж саме Тихоокеанська морська піхота, яку всю загубили. А чого вона вся здохла? Здохла, тому що русські брали Бахмут. А нащо брали Бахмут? Тому що Пригожину треба взяти фішку. Я взяв Бахмут. А Бахмут нафіг не треба. Треба було брати Угледар. Реально їм треба було. Тому що зараз оцей весь... До речі, зустрів вчора класну картинку, що сухопутний путь в Крим, йому там похоронку, типу, там, от він почався там якогось там числа, як вони там надбили якогось там в травні, коли Маріуполь вони захопили нарешті. От розпочався, типу, там, шлях їхній. І він там закінчився 12 грудня, коли наша вже артилерія щось там пробила повністю по цьому маршруту. То, я завершуючи... Погубили кучу військових, російських контрактників і так далі, щоб взяти Угледар, щоб відсунути нашу артилерію, щоб ми не могли пробувати по їхньому шляху логічного забезпечення всіх південних військ. Загубили просто так. Їм не дали підкріплення, не дали достатню кількість військ, і от якийсь офіцер цього Тихоокеанського флоту каже, чому так произошло? Ну тому що Путіну з Пригожиним треба було показати, що їхні бандульки більш круті, ніж Збройні сили. І він захоче під'явити Путіну, він прийде туди, буде якийсь там бунт солдатський в Росії, це може робити. Тим більше, що економічних інвесторів цей переворот достатньо багато. Ми прекрасно розуміємо, що куча всіх цих от Абрамовичів готові вже профінансувати. От. І хто захищати буде Путіна? ФСБшники не будуть, мінти не будуть. О, для цього будуть пригожинці і кадировці. І це дуже багатограюча історія, з якою я... з високою вірогідністю думаю, що вже частинка російського генерального штабу на такому дуже тісному вже контакті або з нашою розвідувальною спільнотою, або з країнами НАТО. І я зовсім не здивуюсь, якщо от переворотець в Росії буде якраз не те, що ми чекаємо якийсь там ліберальний бунт чи щось, а це будуть ті самі от якась частина генерального штабу, яка голосить, що от ми воєнні, виконували приказ, ми говорили, що к війні не готові, ми говорили, що не треба, але ми виконуємо приказ, ми всі погибли, заплатили свою ціну, але ми лише воєнні, а хто давав нам цей приказ? А от ці от вори, що грабили русський народ. І все, і понеслося. Чого Путін боїться проводити прес-конференцію? Це от цікаве питання, що там у нього зі станом здоров'я, що там відбувається, що там з його двойниками. Я думаю, що це от процеси, які зараз ідуть всередині розбірок, нам про це не будуть казати, просто щоб не зашкодити, щоб не було якогось витоку про те, що відбувається. Ну, тобто наші якісь там союзники чи ще хтось не будуть просто розповідати, що там трапляється. Но я думаю, в самій Росії от, головні події розвиваються не на полі бою, а оцих от їхніх кадрових інтригах. Наскільки хтось там уже готовий там зрадить, знайшов своє місце в цій ніші, наскільки він щось там от хоче зробити, то там вже явно вони торгуються за це все. І, ну, тобто ми розуміємо, що в Росії оці всі солдатські бунти, там загиблий цар там, в 17-му році і так далі, це все було результатом дворцових інтриг. Тому, кажучи, ці дворцові перевороти, це не був якби там бунт черні і там вийшли там пролетарії. Це вже все додаткові фактори. Там є учасники і зі сторони генерального штабу, контреліт, і тоді настається. І русський бунт, всі ж ми думаємо, ну нам так хочеться, як же, типу, там просто от русський бунт, всіх там перебили, почалось там вакханалія. Русський бунт буде, як він і в 90-х роках був, коли ввалився Радянський Союз і коли це були путчі, там, ГКЧП, але завжди будуть якісь заінтересовані, якби, організовані групи. І от зараз вони кристалізуються всередині Росії дуже бурхливо, тому що ну, ми ж прекрасно розуміємо, що коли Путін піде, лишиться величезна кількість впливу і грошей, за які всі ці групування будуть конкурувати. В той же час, за частина цих угрупувань розуміє, що їхні котировочки їхніх акцій і того, що вони можуть награбувати, дуже сильно якби обсипеться, якщо не якщо вони НАТО буде в каналі, і вони намагаються зробити, якби я переконаний, що там уже розмова про убрати Путіна, там уже у кожного другого і при Пригожинах і у всіх всі вже убрати Путіна. Питання в тому, що як би його так убрати, щоб наша ця внутрішня склока була як мінімум там між в якихось там конвенційних нормах. А вони розуміють, що все дуже буде палихати, тому що як тільки зрозуміють, що на Владивостокі в нефтяна мафія, наприклад, Урала. Там дуже серйозні були історії. Я пам'ятаю, як там в 2000-х роках їх зачищали, там розборки були з центром, з Москвою. Там дуже все серйозно, якби. І вони розуміють, що як тільки Путіна не буде, дуже багато хто просто зрозуміє, треба робити з Росії, якби, ну, на педалі, коротше, крутить і тікать. І всі ці Пригожини, всі ці якісь там сини Патрушевих, всі ці генерали, хто думав би затіяти якусь движуху, вони розуміють, що це дуже небезпечно, чого для нас це і прекрасно. Але я зараз категорично не погоджуюсь з людьми, які вважають, що ой, да в Росії там все стабільно, да що ви там, уже ми там 300 разів чекали, що вони розваляться, да все, там хорошо, Путін так все держить, ФСБ всіх так тримає. Моя от така відчуття з того, що я бачу, чую, там всередині дуже сильно накипає, і це завжди такий лише зовнішній фасад, що нібито все там спокійно. Ми на порозі, якби, в принципі, там наш ж ГУР так і каже, коли вони кажуть про повернення Криму дипломатичним шляхом після травня, це ж передбачається внаслідок військових поразок, які завдадуть певний специфічний вплив на політичні на настрої і населення Росії. Буде можливість нас вирішувати наші воєнні задачі просто дипломатичним, якби, там, умовно кажучи, знущанням уже з Росії. Тобто, чому ГУР, наскільки я розумію, якщо я правильно розчув, допускає повернення Криму дипломатичним шляхом, це не за те, що ми, якби, цього щось получимо менше, а просто тому, що не буде сенсу воювати. Там в Росії почне такий процес, що ми зможемо просто забирати це все от, так, як нам треба, без боїв. Ну, знову ж таки, а зараз там... Тобі заперечить, от Телеграф пише, що генерал Суровікін навів лад, мовляв, стабілізував фронт, що не все в них погано на фронті. Ну, фронт у них завжди метастабілізація, це було, називається, врятувати десь свої частини від розгрому в Київській, Сумській чи Чернігівській області, скоротити ділянку фронту, і тоді почалося що? Сєвєродонецьк. Зараз вони втратили Херсонську область, північ Росії, і обласний центр, фактично, ну це було чудо, наскільки мало руйнацій, ми його змогли, якби, вернути без цих руйнацій. І що у них почався? Бахмут. Але ж завжди у них такі оце, от, ми освобождаємо солдатиків, думаємо, що у нас їх зразу багато, посилаємо їх в м'ясорубку, солдатикам не остається, оголошуємо відпочиночок, і потім ніхто нікуди не наступає. Потім стається Ізюм, потім стається Херсон, а зараз станеться Сватово, Мелітополь. І, ну, саме, наприклад, дивно для мене було, що вже звучить мова про те, що Донецьк, якби, і що ці території, що як росіяни будуть тримати їх, що наскільки там готові, не готові фортифікації. Тут для мене здавалося, що це дуже довга історія, а вже ми розуміємо, що такими динаміками, як Росія повертає нам території, вже нічого не буде чудом. Тому Суровікін не навів лад, і... Ну, наприклад, взяти ту ж саму там морську піхоту, там якісь 810-й, у них там є батальйон російської морської піхоти, якщо не помиляюсь, то от він після Маріуполя, там, ну, наші морпіхи розповідали, як в Маріуполі шли ці російська от, кадрові частини в атаку. Вони реально шли в тільняшках, в своїх цих беретах, типу без касок, що ми такі модні, зараз наваляємо укропом. Ну, наші РСС подивились, там їх просто всіх поклали. І я так розумію, що в деяких цих частинах, таких от їхніх, типу, там, елітних штурмових частин, вже там заледве не 3/4 це вже новонабрані. Тобто потенціал втрачається, вони по бумажках числяться Псковська, там Рязанська там дивізія, а на ділі та вже і не Рязанська, а ця там Тульський у них. Але на ділі якби у них вже і дуже поганий стан. Тому, ну, я, чесно кажучи, розумію, що в принципі одного Суровікіна було мало для того, аби не вести лад на фронті, тому що це треба було би, ну, не один генерал. Ну, так не буває. Не буває, що один прийшов і щось там зробив. І знову ж таки, з чого почав Суровікін? З того, що підготував росіян до того, що буде у них, коротше, зараз бавовна і буде здача Херсона. Тому це показує його тверезість, я б прийняв це рішення. Але і це показує те, що його віддали на нашого, поставили цю задачу. Всі ж так розуміють. Поставили його, щоб збрити. Тому що він небезпечний як конкурент в якихось там політичних нюансах. І от на ньому зараз будуть всі ці поразки. Кажуть, хто винуват? Суровікін винуват. А він все, ну, тобто, така посада відповідальна в такий час, що вона виглядала нібито як в повишенні, а насправді це на заклання відправили. Тому стосовно перспектив їх взяти, от, наприклад, ну окей, нехай там перспективу там взяли ще десь у нас там просунулись там кудись там на 10 кілометрів аж. Ну це для них фантастика зараз, це взагалі не йдеться. От, але припустимо, просунули десь на 10 кілометрів. Щоб вони десь взяли Краматорськ, щоб вони десь взяли там до швидко Запоріжжя, там якісь Покровське наше, ну Покровське це ж на півдні, Запорізького область. Просто ж взагалі ніхто не йдеться і про це ніхто не каже. Я вже не кажу про ті там плани взяття Одесу, що там звучало. Чи зараз те, що нас намагається щось там шугача зараз у білоруським наступом. Ну на білоруському напрямку хіли там щось 11500 зараз вони довели чисельність російських солдатів. Лукашенко щось там казав, що буде там 1022, там щось таке, там, ну може дотягнути до 25. Ну навіть цього. Це ж не то, що було на початку війни. Навіть цього недостатньо для того, аби створити загрозу навіть. Просто захоплення. Захоплення, в принципі, невозможно. Загрозу якогось там, захоплення Києва. Для загрози цього недостатньо. Тому просто те, що повертаємося, як ми починали нашу розмову, немає жодного сценарію, і ніхто його не бачить і не скаже. Якщо хтось бачить, напишіть нам сюди в коментарі. Обов'язково я з цікавістю ознайомлюсь з сценарієм, як Росія може добитися військової перемоги на цій війні. Це нам може не подобатись, ми можемо бути зрадолюбими, оптимістами, песимістами, але просто нема такого сценарію. Тому що війна – це математика. Це от є зараз чітка розстановка військових частин, де що, скільки росіян, скільки знаходиться, скільки нас. Росіяни перекинули на Бахмут частини. Хорошо, вони чому там просуваються? Тому що вони не щадя своїх, закидують гарматним м'ясом, і коли ти закидуєш гарматним м'ясом, ну реально, це реально гарматне м'ясо, просто кладуть їх. Ти просто тоді використовуєш те, до чого друга сторона, скажімо так, тут жодна армія світу не могла би утримати там повністю всю територію там, цієї ділянки там, 15 кілометрів, якщо будуть до них іти навіть без зброї, просто по 50 чоловік в день, просто просуватися, як гарматне м'ясо, шукати ділянки де пустіше, тому що це просто це дурдом, це реально відправляєш людей на загибель, тому що таким чином намагаєшся зімітувати, що кудись ти просуваєшся. Відповідно, у нас же ж теж перекинуто на Донбас і відкриті джерела 8 бригад, які були на Херсонщині. Ми ж теж там пасилися. І тепер, дивіться, саме головне з Бахмута. Хорошо, вони посилають зеків на убой, посилають якихось там чмобіків, ще може бути якихось там мотивованих ідіотів, посилають їх на убой, вони реально там несуть шалені втрати, і вони просунулись там, щось там вони взяли. Скільки, стоїть питання в задачці. Просто помножити. У них зеків вже не так їх і багато лишилося. Так якими темпами їх кладуть, це реально там вони, мабуть, доб'ються. Ну, це щоб не збрехати, але я так розумію, цих там 1020 зеків буде закопано там до середини січня, просто їх не лишиться в принципі фізично, їх просто всіх уб'ють. Такими темпами їх не гублять. І стоїть питання в задачці. Якщо в Росії для того, щоб брати території, доводиться використовувати цих смертників, смертників кількість їх обмежена, вони просуваються з темпом таким як зараз, ну, називаємо його якби там 100 метрів день. Яким чином і якими ресурсом збирається Росія подавати кілометраж хоча б там до Краматорська, 30 кілометрів? Де вони знайдуть? Це вже скоро не останеться. Буряти вже не підуть. Чеченці, в принципі, їх цікавий тік-ток, якби все. Тобто, як воювати далі? Артилерія, у них проблеми з артилерією. Час грає на нас. Тобто Росія теж це небезпечний противник, вони там щось розгортають і так далі, але час, обидві сторони з часом стають сильніше, тобто накопичують. У них там теж починаються будуватися там дрони, логістика, но ми в геометричній прогресії їх обганяємо. Це очевидно по озброєннях і так далі. У нас може зайти вже там, ніхто не здивується, коли заїде перший Абрамс, а у росіян вже давно заїхали ці Т-55. Тобто ми бачимо, що в будь-якому випадку обидві сторони вкладають гроші в війну, але вони шалено від нас відстають. І в перспективі для них стається задача ще важче, а людей все менше. Тому отут можна подобатись, не подобатись, там, як завгодно це оцінювати, але я не бачу жодного зараз варіанта, як вони могли добитися воєнної перемоги в цій війні. Стоїть лише питання, наскільки масштабною, наскільки швидкою буде наш наступ. Це вже питання, де купа параметрів, які нам треба покращувати, спішити і так далі. Але за це стоїть питання. Де буде наш наступ, наскільки масштабним буде, в які темпи, з якою кількістю загиблих ми деокупимо наші землі. Чим закінчиться історія з обшуками масовими в московському патріархаті? Чи це кінець російської агентури в Україні? Вони дуже сильно будуть робити опір. У них дуже багато грошей. Вони будуть намагатися корумпувати зараз найвищі ділянки влади. Це екзамен для наших спецслужб, для нашого політичної влади на те, чи вони можуть досягати задач по забезпеченню національної безпеки. Мій прогноз – не знаю. Дуже-дуже багато такого туману цієї війни. Зеленський чітко дав їм наказ виконати. Є амбіції в СБУшників теж якби завершити. Опір теж шалений, я не знаю, з якої сторони там може це зайти. Тому тут важко гадати. Я лише з свого боку там буду робити все, щоб ця операція зайшла максимально далі. І, в принципі, закономірним завершенням, от коли ми можемо сказати, що плюс, все добре. Це, мабуть, коли будуть обміни високопосадовців РПЦ ФСБ на наших полонених. Це цю ідею закинув не я, хтось чи з ГУРа, чи з СБУ. Дуже така теза, можливо, вона десь там викликаюча, але дуже правильна. Це може бути, там кажуть, це не комбатанти, це не комбатанти. Та нічого, міняли вже кучу раз, минулі 8 років, по різних схемах. Є бажання, буде рішення. Ця війна, в принципі, порушила вже всі конвенції з нашої сторони. Тобто це і геноцид, і все що завгодно. Тому, якщо ми просто міняємо якби агента ФСБ, ну, бігом винести рішення, там, що не проблема, зробити, що там, коротше кажучи, виносить суд рішення, що це засуджений за державну зраду. Все вже можна міняти. Там правовий нігілізм, ну, знову ж таки, це вже тут стоїть питання до спецслужб і так далі. Якщо це з нашої сторони, варняка. Вони кажуть, якісь там будуть куплені експерти, правозахисники і так далі. Ну, тут тоді, знову ж таки, це питання до СБУ. Варнякати не можна. Якщо нам треба дотриматися для міжнародного спільноти, бо це важливий фактор, який буде сегмент, нам треба було, щоб ці агенти ФСБ були агентами ФСБ, суд має винести рішення, і ми кажемо, от у нас є заповідь, суд винесе рішення. Все, просто, понятно, ми їх міняємо. Але оце от для мене було би показником, що ми вже показали всім оцим структурам і нашому населенню. Ми знаємо, що таке РПЦ ФСБ. Вони, як російські, частина рід російських військ, вони так само нами сприймаються, ми їх міняємо, все, церква буде одна українською. Що би з Лаврою зробив? Передав би Українській православній церкві? Дмитру Корчинському поставив обстоятельно Лаври. Він би, може, хотів би вже бути десь і побільше, він не знає, чи взагалі хотів би займатися релігійними справами, але в нашій релігії завжди більше політики, ніж релігії. Він цій темі давно, він на правах того, хто Лавру взагалі намагався повернути, як туди, святість і чистоту, ще в 90-х роках, коли були ці штурми на ОНСО, то Лавра, вона виходить по ступеню свого впливу на світсько-релігійне життя. Вона, це не просто якийсь там релігійний об'єкт або спільнота, тому що це дуже знакова така точка. Мовно кажучи, це як там є католицька церква, є там Ватикан. І саме там от місто Ватикан, воно може бути там по своїх там функціональності перевершувати всю закордонну церкву, яка там розташована по всьому світі. Лавра дуже знакова точка, і я би туди поставив настоятеля Дмитра Корчинського. Я думаю, це би тоді серйозно дозволило нам повернути нашу всю заслужену вагу, як от родоначальниці от православ'я і от такого цього центру слов'янської оцеї от релігійної спільноти. Тому що в будь-якому випадку це у нас нікуди не забереш. У нас є православ'я, є християнство, з цим ми можемо працювати на багато дипломатично, як наш там якийсь геополітичний там фактор. І цей фактор не взагалі навіть не працює, його треба використовувати. Я думаю, Дмитро Корчинський з цим справився на відміну. Це було би перше рішення Євгена Карася, який очолив Службу Божу України? Так точно. Я хотів запитати насправді ще про твіттер-срачі, але готувавшись до інтерв'ю, послухав нещодавне твоє інтерв'ю. Ти сказав, що ти завершуєш твіттер-срачі, чи так воно є? Якщо так, то ми просто знімаємо тему, тому що, в принципі, нема про що говорити. Ні, це не твіттер-срач. Це, до речі, що я якраз хотів зв'язатись із Львів Медіа, бо там яка журналістка оприлюднила статтю, що от я там, Карась, образив там батька загиблого. Вони ж не виказують, що хто там у мене загинув. Виходить, це якийсь вже бренд, типу торговельна марка. Ну, твіттер-срачі – це показник теж, оскільки у нас добрі справи на фронті, що значна кількість людей вже займається вирішенням своїх якихось політичних задач. І вони думають, що якимись там такими медіакампаніями проти Карася, от там же ж розповсюджують по чатах там оцих от людей там в Києві, а от це лайки, цей допис проти Карася, щоб всі бачили, що допис проти нього збирає багато лайків. Я це все викладу. Я завершую ці от інтерсач в тому сенсі, що я не буду дискутувати з цими людьми, бо, ну, я зрозумів, що якби це йде політична маніпуляція, політична, це не є якби дискусія там опонентів. Тому, умовно кажучи, навіть русські, але з ними вони зацікавлені в дискусії, бо він там хоче щось там доказати. А у цих людей, як їх називає ліберальна пліснява, у них немає інтересу щось там комусь довести. Є метод політичної технології, типу унічтожить, тобто забулять, якби зробити якісь там репутаційні, там спробувати там дезінформацію. І я от з цими людьми перестав якби воювати. Ну, їх вигоди, маю на увазі, там, срачики в інтернеті, бо мені було цікаво, за чим живе тил, я цим десь з вересня, в кінцем вересня місяця, я звернув увагу, що там дуже багато цих якихось там срачиків, і я все повстривав. І зараз я це не буду займатися, я просто зробив, записав відео, я його зараз монтую, там, воно займає багато часу, де я розставив там всі крапки над і, повністю хронологія цього процесу, тому що це буде актуально. Ну, я вважаю, що треба з міркувань моєї аудиторії всієї проукраїнських сил, треба розуміти, да, які сили в час війни, по суті, порушили перемир'я, і системно там кінця лютого це почалося, якби от там окремі сегменти цих ліворадикальних структур, вони почали якби робити якісь там нападки, ці внутрішні розборочки. Я неодноразово казав, що я навіть пробачив там шарійовців, які прийшли на українську сторону, там Вілку, Добкінці, ці люди, які як щось якось прояви нашій обороні. Я думаю, що зараз час війни, ну, це одна лінія зіткнення. І я не займався якимись там душніми чварами. Є якби сегмент людей, які це запустили, вони будуть далі претендувати на якісь державні посади, на якісь там роль слідків у війні. І оце от мені важливо підсвітити, хай їм буде соромно. Тому що, ну реально, вони до мене ніяк не можуть підкопатися, бо якщо в загальному Карась був бубочкою. Потім, да, мені почали хамити, мене там всюди вони там проклинали, я почав відповідати, вони кажуть, що там як він так міг, але ну, факт є тим, що частина людей в час війни, ну, дозволяє собі робити внутрішні такі от оце от напруження. Це однозначно розфокусовує всю цю таку кінетичну енергію нашого суспільства, яку спрямовано на перемогу. І це однозначно призводить до, ну, завжди ці негативні емоції, ці речі, це йде контрпродуктивна робота. І це важливо знати. Я не думаю, що цим людям стане соромно, тому що вони це робили свідомо. Но те, що частина українців може над цим задуматися, висока вірогідність туди. І тому от я скоро прилюдню це от відео, де я розпишу все, хто кому погрожує, як це була хронологія, хто там з ким дружив, що вони ж там розказують, що я там дружив, а я не дружив, що у когось там загинув, а у когось не загинув. Оце все якби брудна така справа, там міряння якимось там, хто там як з чим. То я просто розставлю всі крапки над і. Я думаю, це таке буде відео повчальне людям, які захочуть ще там в час війни. Тому що насправді у нас ще була історія, да, була історія. Окрім цього ліберального сегменту, який займається політичною такою сварками і травлею. Тому що, ну, не вперше мені смерті побажали в кінці лютого. Смерті реально. Писали, що якщо б Карась там здох. Потім вони мені бажали смерті в вересні. І зараз мені знову вже бажають смерті. Тобто, ну, реально сидять там якісь дівчатки в Києві та в барах і пишуть, що добре, щоб він помер, тому що він там щось там концентрує якусь там аудиторію. Ну, коротше, таке до безум'я. Але була ще історія, яку всі знаємо, да, от, і це дуже, насправді, критично те, чим займається там, політичний блок там, нашої опозиції, там, блок Петра Порошенка. Там, деякі з його політичної якби, команди люди займаються якби, реально теж такими дуже жорстко деструктивними речами. Але у цих ще хоча б було якби, ну, там, політичні амбіції, то що вони якби, були політичною опозицією, це ще б одна справа. Ну, якщо зараз кожен таборець політичний буде собі дозволяти зробити з якихось там наступнорічних там політичних амбіцій оці затіювати чвари, то, ну, це буде плюс якась кількість загиблих, це буде плюс темп втрата динаміки звільнення території. Ну, просто того, що навіть це рано чи пізно призведе до того, що десь там щось не відбудеться, тому що, не знаю, там, якийсь офіцер буде ображений на командира бригади, бо він підтримує там та політичними поглядами. Ну, це дуже ефективна робота. Це те, що ми бачимо, як в Росії зараз це прямо впливає на роботу російсько-армійської системи, оці от внутрішні чвари. Це просто, ну, страшний є вплив, і це треба присікати. А так, то да, я вже реально, я не набігаю зараз до людей, які десь там про мене пишуть хапості, я їм не прибігаю зараз от щось там. Ну, вони не то, що там пояснити, вони завжди писали там а він такий, та просто там купа матюків. А я їм прибігав завжди і казав, а ви самі такі-то. Тобто, я так, зараз я вже не набігаю. Тобто, якщо десь мене кудись там позвуть, там, а от скажи, там, поясни, я можу спокійно пояснити. Але набіги вже не роблю, тому що вони кончені. І єдине, що лишилося, просто показати всім українцям, от дивіться, ці кончені люди, не будьте такими, як вони. Насамкінець, гіпотетично уявляємо ситуацію, ми біля Кремля і думаємо, що з ним зробити, на що нам перетворити Кремль, що там має бути. Це проблема. Вони будуть хотіти всі залишити Кремль, як якийсь там історичний артефакт і так далі. Будуть вимагати міжнародні структури, якась там персонажі там, захисту там, червоного оцього каміння, за що там роблений Кремль, там якісь граніт, ну якісь оці там. А я вважаю, що треба його би все повністю знищити. Ну, тобто от Кремль, він уособлює цей такий зікурат, який ще з часів цього всього комуністичного неподобства. От поки буде Кремль, мабуть, буде ця імперська Росія. Воно просто там оцей весь дух. Тобто нам би треба, звичайно, щоб там... Ну, там, в принципі, ми знаємо, як це відбудеться. Скоріш за все, це в момент, коли будуть російські республіки між собою чубитись, то якась республіка зробить там склад боєприпасів, він там вибухне, і там ми такі прибіжимо, і Боже, його треба гасити, а воно довго горить, а потім каже, ладно, давайте зробимо там торговий центр. І буде там Макдональдс. От, або позата хата. Макдональдс вже не треба, буде позата хата. І ми такі, диви, коротше, а от червоні всі штуки, і там позата хата на першому етажі, а там от була пошта, і воно так чик-чик, кажуть, дивіться, росіяни. Ну, ви розумієте, що позата хата – це чудеса гастрономії, яких Росія дікою ніколи не знала. А нова пошта просто це як музей сверхлогістики, як типу, як інопланетяни після себе оставляли там піраміди, да, от, інопланетяни завіліли, я така, нова пошта, можна робити все якісно і недібільно, і такі, і ми кажемо, оце на місці Кремля, це ж класно. От, тому що це ж питання того, потенціал, їх дуже дохріна, і навіть після перемоги нашої їх буде дохріна, і от нам треба, справді, я не знаю, що це зараз думає, ну, нам треба ряд кроків, які має виконати Україна, щоб мінімізувати навіть гіпотетичну можливість всьому цьому дикунству знову об'єднатися і піти в новий оцей от монгольський похід на Захід, там, на Україну і так далі. Тому що, ну, скажу так, ми зараз вже визначились цими точками, і ми прекрасно розуміємо, це в багатьох інтерв'ю вже сказано, в тому числі там, і Будановим, і цим, що наша задача поділ Росії на купу суб'єктів. Лише в такому випадку ми доб'ємося не лише військової перемоги в цій війні, а ми доб'ємося того, щоб забезпечимо собі там політичну стабільність, там геополітичну стабільність для того, аби українська держава у мотивах оцеї всіх втрат і крові добилася того, аби ми зайшли в плеяду там світових держав в плані авторитету, впливу, в плані там оцих от пасіонарного цього спалаху, і ми відбудували ту Україну, про яку мріяли ці всі люди, які от загинули. Тому неодмінна задача є не лише просто добитися їхньої капітуляції, відставки Путіна, а саме довести стратегічно цей процес. Навіть якщо проти цього будуть там десь Шольц, Макрон, Китай, Індія скажуть, ладно, давайте, дивіться, Україна перемогла, репарації, ну хай Росія буде такою, тому що у нас там йдуть якісь там процеси. Де включиться багато світових гравців. На момент воєнної капітуляції Росії нам багато хто скаже, і всередині суспільства тут почнуть про це казати. Та ладно, наші розвалювати, давайте не будемо, ми вже все, хватить таких воїн, це ні, це задача буде наша довести під любими методами розвідки, дипломатії, політики до фрагментації Росії. Оце буде тоді кінцева точка на нашій перемозі, а вже коли вона буде фрагментована, тоді вже і в Кремлі ми без проблем організуємо АТБ і нову пошту. Євгене, дуже дякую за розмову. Дякую також за те, що захищаєте Україну на фронті, неодмінно переможемо і сподіваюся, що таки колись мені, можливо, з тобою вдасться з'їсти котлету по-київськи в пузатій хаті замість Кремля. Так точно. Спасибі. З Євгеном Карасем, українським військовим, говорили про розпад Росії, про смерть Кремля, про те, як зараз наші герої захищають нас на фронті і багато чого іншого. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Побачимось.